Пане Романе, от ми що розуміємо? Розуміємо, що вочевидь з перекиданням ось цих мобіків до Херсона росіяни, по-перше, збираються дуже серйозно впертися за місто. Вони не хочуть робити ось ці жести доброї волі. Вочевидь, із ерою Суровікіна, який прийшов, ну, жести доброї волі будуть сяк так відсунуті на другий план. Тобто їх не буде, таких легких відступів. Тим паче, що у Херсоні була інформація про те, що росіяни впродовж кількох місяців будували дуже ешелоновані, класні, навіть з бетону виливали навколо Херсону захисні споруди, і взяти їх буде надзвичайно складно. Однак, які зараз свідчення того, що вони будуть стояти тут до кінця? По-перше, з Береславу, як повідомляють розвідники, почали вивозити російських військових лікарів. Тобто, трішечки перед історією, коли почався масований наступ на Херсонщину і окупація херсонських земель, місцеві лікарі, які були на місці, щодо них, на них впала підозра окупаційної влади, що дуже багато трьохсотих росіян перетворюються у двохсотих. Грубо кажучи, їх погано лікують. Тому вони почали привозити своїх лікарів з будь-яких інших регіонів Росії для того, щоб вони опікувалися пораненими росіянами на місці на Херсонщині. Зараз з'являється повідомлення, що саме ось звідси, із Береслава, їх починають, звісно, що через Нову Каховку, далі на лівий берег, де інде, виводити цих військових лікарів. І натомість з'являється на цьому ж самому фоні повідомлення про те, що заводять сюди до 2000 мобілізованих росіян. Плюс, звісно, залишилися ті частини ВДВ, про які ви говорили. А звідси слідує висновок, що ніхто нікого лікувати не збирається, всі збираються стояти максимум на смерть. Звісно, ВДВшники там, де вони будуть ефективними, напевно, що будуть захищати ті позиції, допоки це буде можливо. А вочевидь, цих чмобіків, яких закидають і на ті ж тренувальні бази, закинуті кар'єри, як ви говорили, на захід від Херсона, їх всіх, вочевидь, будуть перетворювати, ну, просто от в таких зразка сталінських бійців. Я навіть чув таку інформацію, що їх зараз на цих полігонах навчають вражати танк з положення в окопі. Ну, це реально нагадує Другу світову війну. Да, так і є такое впечатление, что прийнято рішення, оно, з одної сторони, правильне воєнне, то есть бойові части, те, которые могут выполнять определенные наступательные задачи, это, допустим, те же ВДВшники. В конце концов, это части именно для выполнения штурмовых задач. Их могут просто перебрасывать на левый берег для выполнения каких-то задач и переводить дальше на какой-то другой фронт. А на их место заводить частично мобилизованных, частично подготовленных. Но если говорить о том, что это люди с автоматом, и они хотя бы несколько рожков уже поотстрелялись, то они могут, в принципе, выполнять определенные задачи в обороне. То есть в обороне действительно много, с одной стороны, ума не надо, можно взять и количеством. То есть если там действительно отстроены несколько линий обороны в районе Херсона, и, кстати, в районе Береслава в том числе, потому они могут просто сейчас заменить ВДВшников частично мобілізованими, даже один к одному, то есть вивести всіх ВДВшників на левий берег, туди. Тобто, грубо кажучи, вибачте, що переб'ю вас, от мобілізований з автоматом в хорошому укріпленні не є гіршою одиницею, аніж ВДВшник з відповідним озброєнням так само в цьому хорошому укріпленні. Да, но только это через определенное время, то есть для того, чтобы он стал таким же, как ВДВшник в обороне, он один, не один, это надо как минимум человека три, два погибнет, один останется, то есть две трети, конечно, отминусуется, такая будет сегрегация, да, на правом берегу, и после того, как останется этот один, он уже будет более-менее научен, он будет уворачиваться, он может как-то выполнять оборонные задачи как минимум. Потому может быть такой вариант, именно с военной точки зрения он оправдан. С одной стороны, погубить две трети частично мобилизованных, перебросавшихся на правый берег, но тем не менее они смогут выполнять более-менее как-то задачи по обороне. Естественно, нападения уже использоваться никак не будут. Это может быть два варианта для чего. Либо это для полной обороны правого берега. Это нереально просто из той ситуации, которая сейчас есть, от того количества войск украинских на правом берегу, готовых сейчас зачищать правобережье, и от того количества войск
техники военной, которая есть в украинских войсках на правом берегу, выполнить эту задачу невозможно. Возможно выполнить только единственную задачу прикрытия отхода от основных частей войск. Сгореть, понятно, они будут уничтожены, эти мобики, но основные части ВДВ, они будут спасены и переведены на левый берег. Есть такой вариант, он тоже, кстати, с военной точки зрения оправдан. Иногда жертвуют вот такие военные руководители, как российские, они могут жертвовать, это называется закидание шапками, то есть они телами могут прикрыть отход основных частей и дальше полностью перейти на левый берег, уже спасая основные части, именно боевые части ВДВ. Просто так сейчас уйти справа на левый берег украинские войска не дадут. Естественно, я прекрасно понимаю, что любое движение их в сторону переправ, то есть на уход, тут же вызовет движение украинских войск, и, естественно, они будут уничтожены на отходе. И правильно произвести отход войск, это еще искусство, может быть, даже с военной точки зрения, может быть, даже еще лучше, чем провести наступление. Отход очень, очень сложное мероприятие.